Вітаю! Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Волонтерський рух – важлива частина життя сучасного українського суспільства. З початком повномасштабного вторгнення волонтерських осередків в Україні побільшого. Активізувало роботу і гуманітарні місії. Про діяльність Товариства Червоного Хреста у Кривому Розі розповість наша гостя, лідерка напрямку психосоціальної підтримки Ганна Паученко. Вітаю вас в нашій студії. Розкажіть, як давно взагалі Червоний Хрест працює у Кривому Розі? У Кривому Розі Червоний Хрест існує з 1934 року, від дня заснування «Криворіжсталь». До 2016 року у Кривому Розі більше була поширена патронажна служба. Починаючи з 2016 року, вже стало більше активності та різних напрямків у нашому місті. Розкажіть, які принципи організації та особливості роботи в Україні? Червоний Хрест України дотримується принципів міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Це 7 основних принципів. Це гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, єдність, добровільність і універсальність. Наразі особливостями роботи Товариства Червоного Хреста України є більш спрямовано на гуманітарну освіту, на освіту в незвичайних ситуаціях, гуманітарна допомога і загідне швидкого реагування. А чим ви зараз допомагаєте населенню? Наразі ми проводимо тренінги і майстер-класи з першої допомоги, з першої психологічної допомоги. Також у нас проводяться сесії з міни небезпеки і обізнаності поведінки з вибухонебезпечними предметами. Також ми проводимо сесії з психосоціальної підтримки, сесії з міжнародного гуманітарного права. Працює програма «Догляд на дому» у Криворізькому районі, у місті Кривий Ріг. Також стартувала нещодавно програма для Криворізького району – це допомога домогосподарству. Також наша команда займається розшуком безвісті зниклих і перенаправляє їх вже на міжнародний комітет. Також у нас є видача гуманітарної допомоги. Наразі вона для внутрішньопереміщених осіб, так як це найбільш уразливі верстви населення на даний момент. Також у нас є програма видачі кормів для тварин теж для внутрішньопереміщених осіб. На базі нашого офісу працює банк одягу. Також наші волонтери долучаються до донорства крові. Ще дуже активну участь приймають під час реагування на незвичайні ситуації наш загін швидкого реагування разом з фахівцями ДСНС. Ми виїжджаємо на місця незвичайних ситуацій в нашому місті. Ви можете розповісти детальніше, тому що якраз останнім часом Кривий Ріг потерпає від ворожих ударів, і руйнування, і жертви. Чим там займаються ваші волонтери? Загін швидкого реагування виїжджає на місце незвичайної ситуації і підпорядковується керуванням ДСНС в першу чергу. Ми надаємо першу допомогу, першу психологічну допомогу, психологічно-соціальну підтримку. Також ми надаємо допомогу у вигляді гуманітарної допомоги – це брезент і якісь речі першої необхідності за наявності в нашій організації. Також ми допомагаємо з евакуацією з приміщення або потім подальшим розміщенням людей. А як саме допомагаєте з евакуацією? Евакуацію з приміщення ми допомагаємо, якщо нам дозволяють ДСНС, і вони просять супроводу. Наприклад, у нас дуже багато людей, які живуть на верхніх поверхах, лежачі або маломобільні. Наші фахівці можуть оглянути і надати першу допомогу цим людям, і потім допомогти ДСНС просто евакуювати з приміщення цю людину і перенаправити вже або до родичів, або якось передати кудись, або до скорої, до швидкої допомоги. Наскільки це важко для волонтера морально та фізично? Чи готові до цього ваші волонтери? Насправді волонтери були до цього не готові, але
під час першого виїзду вже чітко зрозуміли, хто готовий до цього, хто не готовий до цих подій. Це дуже важко, але там включається холодний розум, і ми розуміємо, що нам треба працювати, треба допомагати людям. Бо наша допомога хоч не дуже велика, але дуже потрібна. Ви теж були так на місці руйнування? Так, я була на всіх виїздах. Які емоції у вас зазвичай після цього? Перші 2 години, як я приїжджаю додому після таких подій, це, мабуть, ступор. Бо ти сидиш і обдумуєш, а що якби на цьому місці міг бути мій будинок. Включається холодний розум, ступор, але потім воно відпускає, і ти розумієш, що ти зробив дуже великий вклад. Ти продумуєш про те, що скільки людям ти допоміг, як психологічна допомога, так і перша допомога. На місцях подій більше всього шокує, що там живуть люди, і ти навіть не знаєш, коли зразу приїжджаєш, скільки там ще могло бути людей в цей момент. І коли рятівники витягають вже поневічені тіла, то це найважче, мабуть. Але ще дуже важким є те, коли родичі людей, яких ще дістають з-під завалів, вони розказують про те, якими були ті люди, які залишили зараз під завалами. Так, дійсно, це такий важкий досвід. А скажіть, зараз ви допомагаєте якось населенню з водою? Так, наразі ситуація з водою дуже напружена в нашому місті. Ми передали Єврокуби на Криворізький район. Також ми наразі видаємо каністри на 10 літрів для багатодітних родин наших мешканців. Перші дні після руйнування Каховської ГЕС ми надали лікарні у Криворізькому районі більш ніж 200 літрів води. Також ми допомагали водою, наші волонтери виїжджали до Херсонської області. Там вони видавали населенню воду, корма для тваринок, для собак і котів, і надавали людям переноски для евакуації своїх домашніх улюбленців. А з їжею допомагаєте людям? Так, допомагаємо, але наразі у нас немає продуктових наборів на організацію, але ми чекаємо, коли нам буде поставка. Хто може стати членом товариства Червоного Хреста і чи наразі потребуєте ви ще якісь вільні руки? Членом нашої організації може стати будь-хто, але та людина, яка буде розуміти, що це волонтерство, це добровільний вибір, і дотримуватися 7 принципів міжнародного руху Червоного Хреста. Чи потребуємо ми зараз у вільних руках? Мабуть, на розгрузках фур, то так, це дуже велика потреба. І маємо потребу до загону швидкого реагування, мабуть, психологів і медичних працівників якихось, ну, більш по такому направленню, бо в нас дуже мало таких фахівців. Як давно ви в організації Червоного Хреста і чому? Я в організації з грудня 2022 року, це не так давно. Але до цього я вже проходила тренінги з першої до медичної допомоги у нашій організації Криворізького Червоного Хреста. Чому? Мабуть, тому що я відчула те, що я зараз готова надавати допомогу людям, ту, яку в моїх силах. Дякуємо за інформацію. Час нашого ефіру добігає кінця. Війна – це час важких випробувань, а ще це час прояву кращих людських якостей, готовності надати підтримку і прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Це була програма «10 хвилин». До зустрічі!